цей рік був незабутнім. Було багато таких різних ситуацій, приємних, неприємних, але що найперше, що ми цінуємо, це свободу. Що краще своєї вільної держави немає. В цілому за останній рік мені запам'яталось єдність нашої країни. У нас 45-ка, в нас свій лозунг. Залізо в сталь, народ у націю. Саме важче для мене було це розлука з моєю сім'єю. Через відчуття власної гідності, через відчуття необхідності захистити свою сім'ю. Не вагаючись, зразу звернулися в воєнкомат. Нас ще тоді тато завіз. Так. Тут всі люди різні. Тут я мебельщик, там будівельники, є механіки. І разом ми сила, яку не здолати. Ми як кулак. Знаючи, що вони завжди прикриють твою спину. Чим більше буде нас, чим більше буде зброї в руках, тим швидше це все закінчиться. З ними готові йти до кінця. Їхнім сім'ям дуже повезло, що в них є такі батьки, сини. Своїм двом синам, моїй принцесі, дочці, Євочці. Я вас дуже люблю. Є любима жінка, скучаю. Хочу домой к ней, хочу к ребенку. Я вас всіх люблю. Два синочка і лапочка дочка. І кохана дружина. Своїй дружині Наталі і синочку Архипу. Ми за вас пам'ятаємо, ми за вас стоїмо, за нас не переживайте. Ми все зробимо для того, щоб вони якнайшвидше повернулися вже в мирну Україну. Мене часто запитують за нашу перемогу. Можу сказати одне, що перемогли ми 24 лютого 2022 року. У ближайшій перспективі нас очікує дуже багато роботи. Тому нам, як ніколи, необхідно знову об'єднатися, працювати задля перемоги. Пам'ятайте, що ми стоїмо тут і ми боремось за нашу, за вашу перемогу. Ще трішки, всього-навсього, ще небагато. Перемога буде за нами.